За останню добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків COVID-19. Серед захворілих – мешканці Дніпра, Апостолівського району, Кам'янського та Кривого Рогу. Їхній вік від 23 до 57 років. Один пацієнт госпіталізований у стані середньої тяжкості, решта – на самоізоляції вдома. Загалом цими вихідними в області, як ви бачили, зафіксували 70 нових випадків COVID-19. Закінчили нарешті дослідження контактних осіб з Першотравенського, і таким чином з'явилися ці нові великі цифри. 27 квітня у Дніпрі помер хворий на COVID-19. 57-річний чоловік із пневмонією перебував в інфекційній лікарні Дніпра. Хвороба викликала ускладнення, пацієнта із тромбозом нижньої кінцівки направили у 16-ту лікарню на операцію. Проте лікарям не вдалося його врятувати. Це вже другий випадок смерті від коронавірусу у нашій області. Є і хороші новини. 61-річна жінка, яка 2 тижні перебувала у реанімації лікарні Мечникова, отримала добрий результат тесту на ковід. Тобто вірус у неї більше не виділяється, ускладнень від хвороби немає. До медиків пацієнтка потрапила у вкрай важкому стані з малими шансами на одужання. Головний лікар Сергій Риженко каже, їй зроблять ще один тест і тоді урочисто відправлять додому. По тим показанням, з котрим вона поступала, була, м'яко говоря, не живець. И нам очень сегодня отрадно, что вот именно такие больные, которые с такой тяжестью поступают, выживают. Загалом у регіоні на коронавірус обстежили понад 5 тисяч людей. Наразі 318 лабораторно підтверджених випадків, з них 86 у Дніпрі. Одужали вже 16 мешканців області. Дніпропетровщина продовжує отримувати гуманітарну допомогу від Офісу президента, представників бізнесу і благодійників. До того ж, з минулого тижня почали виплачувати премії лікарям. За березень грошові надбавки нарахували майже 500 медикам. На це з обласного бюджету виділили майже 2,5 мільйони гривень. Розмір грошових виплат залежить від кількості годин, яка людина фактично відпрацювала у березні, і роботи, які пов'язані з COVID-19. Ну і також, звичайно, від окладу, яка ця людина отримувала в стандартному режимі. Максимальний розмір премії, ми подивилися по статистиці, це було десь 8 тисяч гривень на руки.